Наше щоденне життя часом здається надто звичним. Тому природно хотіти чогось іншого. Бажати речей, від яких перехоплює подих. І виявляється, для цього потрібно лише відхилити завісу. Від цирку Дю Солей. Та Джеймса Камерона. Фільм Ендрю Адамсона. У неймовірно видовищному 3D. Цирк Дю Солей. Казковий світ. Нові надзвичайні пригоди. З 1 січня у кіно.